Аграрний фонд уклав договори щодо постачання борошна із 8 хлібопекарськими підприємствами Сумщини. Але з 1 вересня ціни на нього підвищилися. Очільник регіонального відділення фонду Олексій Мотренко зазначає, розцінки змінилися через дорожчання продуктового зерна. Пшениця в цьому році добра, але якість в зв'язку з погодними умовами погіршилася. Тому продовольчі зерна на сьогоднішній день у відсотках – це десь 35 на 65. 35 – це продовольчі зерна, 65 – це фуражне зерно. Подорожчання борошна, ми вчора розмовляли, якщо перекласим підприємствами, десь буде 12-15%. Хлібопекарі області будуть підвищувати ціну на свою продукцію з наступного місяця, констатує директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Івченко. Мешканців області просить поставитися до цього із розумінням. Раніше 1 жовтня ціна на хліб, ми вважаємо і просили їх, щоб ціна на хліб залишалася на тому рівні, на якому вона зараз є. З 1 жовтня я вважаю, що будуть зміни. І це дійсно так. Коли підняли ціни у 2 рази на всі енергоносії і на паливо, а ми сьогодні хліб піднімаємо тільки на 5-10%, це складно, але ситуація така, яка вона дійсно на сьогоднішній день є. Подорожчає цукор. Володимир Івченко зазначив, що за кілограм солодкого піску доведеться платити від 12 до 14 гривень. Це пов'язано з тим, що він збитковий як для виробників, так і для переробників. Що стосується картоплі та овочів, то значних цінових коливань не очікується. Більше того, ці товари є та будуть одними з найдешевших в Україні. Сумська область із 32 позицій на сьогодні в порівнянні з Україною, у нас ціни нижчі по 24 позиціях. В тому числі у нас на сьогодні ціни найнижчі по картоплі, по капусті, по морпі, по буряку і суттєво. Сьогодні достатньо цієї продукції і на ринках, і у населення. Тобто, якщо і буде подорожчання, то воно не так суттєво буде, як по Україні. Я думаю, що ми ті позиції, які ми маємо, ми будемо і залишати за собою. За інформацією агродепартаменту, на сьогоднішній день вже завершено збір ранніх зернових культур і розпочато збір пізніх. Очільник відомства наголошує, продовольчу безпеку Сумщини буде забезпечено. Дмитро Сіманенко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ.